трохи тут лагоджу. Он дротик був такий уже розпущений, що не вставлявся. Це у мене ж антена виходить. Ніяк не зроблю цей блочок, щоб нормально був роз'єм і все інше. Зараз буду пробувати за антеною, як воно працює. Із Вікторії. 19 czerwca 1923 Кільканаście дні вчесній в Варшаві розпочав діяльність другий жонт Вінсентего Вітуса, а президент одрозоний 5 раз вчесній Речіпосполітеї. Це вже від антени. От я. Ordonanța de urgență privind instituirea unei scheme de ajutor de stat în sectorul creșterii animalelor.